Сніжуля. Це Сніжок, це мій Сніжок, улюблений лабрадор. Сніжок в ефірі. Йому 7 місяців, і це наш улюблений друг і компаньйон. Сьогодні проходить у світі акція «Візьму собаку на роботу». І знаєте, сьогодні дуже багато наших співробітників прийшли із своїми собачками на роботу. І, власне кажучи, я теж взяла Сніжка на роботу, і сьогодні він зі мною в студії, бачите, тут бавиться, грається. Власне кажучи, ідея цієї акції дуже проста і доступна. Вона вже проходить в Україні в 9-те, а була започаткована 22 роки назад у Сполучених Штатах. Ну і, власне, ідея така – собака – це ваш компаньйон, собака – це ваш друг, і з собакою, так, справді, можна просто прийти на роботу, і вона буде знайомитися і дружити тут з усіма співробітниками. Правда, Сніжок? От. І Сніжком ми прийшли не з пустими руками. Я йому взяла собачу таку пляшечку води. Він звідти може пити, у нього там вкусняшки. Він зараз трошечки з'їсть нам диван студійний. От. Але ж це песик. Іра, ну можна хоч погладити? Ти дозволяєш нам зайти по голові? Так, звичайно, звичайно. Ір, наші він соціалізований Сніжок? Він дуже соціалізований, Сніжок. Він дуже дружній. А у лабрадора, який же ти класний. У лабрадора взагалі немає гена агресії. Але ж наші співробітники сьогодні розмістили в соціальних мережах неймовірно зворушливі фотографії з своїми улюбленцями, з своїми песиками. Ось подивіться на екрани, які вони чудові, які вони милі, які вони симпатичні. Мі-мі-мі. Абсолютно якесь 100% мі-мі-мі і мі-мі-мішність. Сніжуля, а йди до мене. Тут зашкалює просто мі-мі-мішність. Іди до мене, боже, я так лабрадорів. А ти візьми, Руся, іграшку, йому, якщо потрус іграшку, отак отак. Ні-ні-ні, я розумію, що коли він Вова чухає. Позве перед камерою. Сніжок. Вибач, Руся. Сніжок. Це така справа. Ай-яй-яй. Можна йому покликати. Моє бабуся. Моє бабуся. Але ж як зробити... Як зробити так, щоб собаці було комфортно на роботі та й співробітникам, щоб песики не заважали і щоб ми один одному не заважали, ми хочемо поговорити з нашим постійним експертом, кінологом Владиславом Плахтієм. Він завжди із своєю собакою Ірою. Привіт, Владе! Доброго дня! І привіт, Іринка! Знайомтеся, це Сніжок. Скажи, будь ласка, як зробити перебування песика в офісних територіях, в офісі комфортним? Можливо, іграшку треба взяти, можливо, водички? Ну, до речі, перше правило ви вже виконали через те, що у вас собака на повідку, і це насправді правильно. В першу чергу собака, коли приходить в якесь нове місце, вона має бути в контрольованому стані, тому що нова місцевість, нові запахи, не всі колеги, наприклад, можуть бути в захваті, або, наприклад, собака може бути більш схвильованою. Тобто це має бути, ця подорож, вона має бути на користь обом, і собаці, і людині. Слухайте, Владе, а скажіть, будь ласка, що... Давай я потримаю. Що тут більше для собаки – стресу чи радості від спілкування в новій компанії? Ну, так як я бачу Сніжок, то він просто від радощів сходить уже з розуму. Це вже у вас якась терапія почалася, що собака контактує з людьми, знімає стрес певний. Він зараз їсть мій каблук. Це він може дуже легко, Руся. Скажіть, Влада, а як забезпечити комфортну роботу для колег, щоб твій песик не заважав колезі нормально виконувати свою роботу? Ну, в першу чергу потрібно домовитись, спочатку виставити певні правила. Тобто потрібно розуміти, що якщо собака підходить до цього колеги, він її погладив, то собака не розуміє, що через 5 хвилин цього не можна робити. Тобто потрібно вводити якісь певні часові проміжки, коли там, наприклад, цей момент можна погладити, а далі ти відпочиваєш. Обов'язково має бути якесь виділене місце, де собака знатиме, що вона може там, зупинитись. Секунду. Вона знатиме, що вона може там зупинитись, залишитись, відпочити, і певне місце, де є водичка, от, і тоді комфорт буде набагато кращий. Також я насправді не рекомендував би людям, у яких робота постійно в русі, да, брати собаку на роботу через те, що тоді, скажімо так, користь від цього втрачається. Але якщо говорити про позитивну сторону, то, звичайно, собака – це, скажімо так, створіння, яке має жити в зграї. Тому, коли вона знаходиться з людиною більше часу, вона себе набагато впевніше почуває.
Скажіть, Влада, от ви підтримуєте таку акцію «Візьми собаку на роботу». Це хороша історія чи все ж таки трошечки стресова для пса? Я думаю, що в більшості випадків це все ж таки йде на користь. Соціалізація, напруження на нервову систему, ну, тобто допомагає собаку виглядати і тому подібне. Якщо говорити про тих собак, які хвилюються, то, скоріше, ось такі короткочасні, вони будуть не дуже корисні. Воно би мало набагато кращий ефект, якби мало якийсь там регулярний стан там декілька разів на місяць, умовно кажучи, тоді б і собаці було набагато швидше би звикнути до таких нових умов. Дякую вам, Владиславе, за хороші поради. І це був наш постійний експерт, кінолог Владислав Плахтій із своєю подругою, собакою Іринкою. От, і ми говорили про те, що зараз у світі, сьогодні всесвітня акція «Візьми собаку на роботу». І ми сьогодні на 1+1 взяли своїх друзів чотирилапих на роботу. Ви вже бачили ці прекрасні фотки в нашій студії, в нашому ефірі, які чудові наші домашні улюбленці, песики. І ця акція, вона говорить лише про одне, що наші песики – це наші друзі, члени сім'ї. До речі, а ви берете своїх улюбленців на роботу? Діліться з нами селфі, фотографіями і надсилайте в наш інстаграм і фейсбук. Ми разом зі Сніжком подивимося. Сніжок оцінить. Сніжок прийде, порядок наведе. Все, Сніжок вже спати буде зараз.